Мене звати Каріна Семенко, і щоб наша зустріч сьогодні була продуктивною, я хочу, щоб всі, у кого є телефони або різні, ну скажімо так, технічні засоби, щоб вони мали доступ до інтернету. Підключіться, будь ласка, до Wi-Fi, тому що я хочу, щоб з цієї зустрічі ви прийшли, якби вийшли вже з чимось, що вам дійсно допоможе, і що ви будете знати, що робити саме в тому напрямку, в напрямку можливостей. Добре? І підніміть руки, хто з вас має Telegram. О, супер, взагалі. Так, чудово. Тоді, поки ви це робите, я вас трошки познайомлю. Ну, взагалі, я розкажу трошки про себе. Я, починаючи з 10 класу, почала займатися пошуком різних можливостей для школярів спочатку, оскільки я була школярем, але також я думала, скажімо, на майбутнє, про те, чим я буду займатися і що я буду робити, коли буду вступати до університету. Спочатку я подумала про те, щоб вступати за кордон, і півтора роки займалась тим, що готувала документи для вступу за кордон. Я подавала документи в 10 вишів і поступила в результаті у 6 університетів. В 3 університети з повним фінансуванням і в 3 університети з частковим фінансуванням. Власне, щодо волонтерства, то починаючи з 9 класу я почала волонтерити в Києві на різних масових заходах. І чому я це якби обрала для себе, тобто чому мені це подобається і чому я почала цим займатися? Тому що я зрозуміла, що просто ходити до школи, просто займатися звичайними справами, просто навчатися – це дуже скучно. І є дуже багато різних можливостей для того, щоб розвивати себе і шукати власне свій шлях, що робити і дізнаватись, що власне робиться навкруги. І сьогодні я вас познайомлю з різними можливостями. Власне, самі можливості, або, скажімо так, самі конкурси, самі стажування, посилання на волонтерські програми – це все будете шукати ви самостійно. Я вам дам лише ресурси. І, власне, вашим завданням за сьогоднішню зустріч буде обрати той ресурс, який вам найбільше сподобається, і знайти на ньому ту можливість, на яку ви будете подавати документи. Тобто ви ж сюди прийшли не просто послухати, а власне отримати від цього якийсь результат. Тому якщо ви прийшли для того, щоб знайти стажування для себе, то подивіться, буде багато посилань, де можна подивитись, які є стажування, тобто де шукати, що дивитись, що робити. І власне це буде і для вас бонусом таким, і ви будете більше, набагато більше знати про різні можливості, які взагалі існують. Тому, власне, про те, хто сьогодні сюди прийшов. Серед реєстрацій, які були заповнені, ви вибирали, що вам найбільше цікавить. І можна побачити, що найбільше всіх цікавить – це стажування. Ну, це, власне, логічно, тому що всі студенти, майже всі студенти, і стажування, воно допоможе потім при виборі роботи і, власне, при різних навичках для працевлаштування. Також тому найбільший акцент, власне, сьогодні я зробила саме на стажуваннях. І також однією з найпоширеніших, скажімо, відповідей було це навчання. Тобто, ви вступили до КПІ, ви навчаєтесь в КПІ, але не всі, я бачила, тобто тут ще люди з інших університетів. І те, що ви хочете навчатись за кордоном або також отримати різні можливості, це дуже-дуже класно. Але, ну, власне, особисто моя позиція така, що можна навчатись за кордоном, але потрібно отримувати знання там, де вам здається, що вони будуть кращими, але потім вже застосовувати ваші отримані знання у своїй країні. Ну, але, власне, тому що в нас зараз досить велика міграція за кордон, але те, що ви хочете, ну, скажімо, те, що ви застосуєте потім ваші знання у своїй країні, це буде дуже, дуже гарним плюсом. І почнемо з такого, власне, з міжнародних можливостей.
Якщо говорити про міжнародні можливості, то найперше, що мене запитують, це міжнародні можливості. Якщо відправляти документи на будь-які міжнародні можливості, означає, що потрібно знати англійську мову. Але це не завжди так. Ваша іноземна мова може бути на мінімумі. І є досить багато можливостей, за допомогою яких ви можете, власне, підтягнути свою іноземну мову. Тобто ви їдете в іншу країну, ви їдете на певну лекцію, або ви йдете волонтерити в якусь іншу організацію, і там, в цій організації, ви можете підтягувати свій рівень англійської, або ви можете влаштуватись на певне стажування, і там вам будуть паралельно проходити курси, скажімо, вивчення іноземної мови. Тому це не завжди так, але якщо ви знаєте англійську мову, це для вас дуже великий бонус. Щодо того, на якому рівні потрібно знати англійську мову, то, скажімо, на деяких реєстраціях указують те, що повинен бути рівень англійської мови від intermediate або навіть upper intermediate, а деяких навіть і advanced. Тому, скажімо так, середній рівень, на якому ви зможете писати мотиваційні листи, на якому ви зможете отримати для себе ту інформацію і написати, скажімо, викласти це доступно для співрозмовника, це буде, власне, рівень intermediate. Але є ще таке запитання. Тобто, окей, англійську можна там не знати, да? То значить, потрібно знати всі інші мови, оскільки можливостей є дуже багато. Це також не так. Тому що, якщо ви їдете в іншу країну, це не означає, що вам потрібно знати мову цієї країни. Оскільки дуже багато можливостей в інших країнах, вони, власне, проходять англійською мовою. Тому, якщо ви брали, наприклад, стажування в Чехії, то вам не потрібно вчити чеську мову. Це для вас буде бонусом, якщо ви будете знати ще й паралельно чеську мову. Але, власне, це вже те, що вам просто допоможе. Або те, що підвищить вашу кандидатуру, якщо будуть вибирати між вами та ще кимось. Наступне. Це скільки часу займає підготовка документів для вступу. Для вступу у університети, тобто це, власне, навчання, для того, щоб відправляти документи на різні стажування, для того, щоб подаватись на різні волонтерські програми і для того, щоб, власне, подаватись на певний конкурс. Тут є така варіація. Ви можете сьогодні побачити анкету і її заповнити. Можете вважати, що це ваша, так скажімо, перша така спроба, і ви можете туди закинути, написати все, що ви хочете, і подивитись, чи пройде, чи не пройде. Тобто, чи я класний, чи я не класний. Тобто, хто як будуть вважати, власне, ті, хто будуть обирати кандидатів на певну можливість. Але, скажімо, не так все просто. Якщо ви хочете подаватись на дуже класні можливості, то вам потрібно мати певний пакет документів. І для початку, власне, це потрібно знайти, де знаходиться реєстрація. Якщо ви знайшли, де знаходиться реєстрація, це вже, скажімо, дуже класно. Тому що багато хто просто говорить якби про різні можливості, тобто можна поїхати туди, є такий конкурс, і можна поволонтерити на такому конкурсі, але реєстрація, власне, волонтерів на цей конкурс майже ніхто не знаходить. От, якщо ви знаходите якісь сайти, якщо ви знаходите різні посилання, то користуйтесь ними або задавайте їх в якісь закладки до себе. Тому що ви можете зараз, наприклад, думати, що вам це не потрібно, а потім через рік буде знову цей самий конкурс проходити або буде знову проходити ця саме подія, і ви вирішите, що зараз я хочу, наприклад, десь поволонтерити, або зараз мені хочеться отримати більше драйву і піти кудись. От. Тому, скажімо, другим таким етапом це, власне, є написання мотиваційного листа. Тому що на різні можливості подаються різна кількість кандидатів. Є такі, що більше 100 кандидатів на одне місце. І тоді ті, хто вибирають собі студентів на різні можливості, вони вибирають, власне, основним критерієм – це мотиваційний лист. І його потрібно написати дуже добре. Що значить добре?
це не скопіпастити його з якогось сайту, або не використовувати якісь шаблонні слова. Це дуже класно, коли у вас є структура, і коли у вас є, скажімо, так, все написано так, як правильно в мотиваційному листі, але потрібно зацікавити це читача у перших буквально там двох реченнях. Тому що якщо дуже багато різних заявок, то перевіряючи, він просто дивиться спочатку, ага, це цікаво або це не цікаво. Якщо ви спочатку напишете, що те ж саме, що зараз, наприклад, на сьогоднішній день існує дуже багато проблем, і так всі напишуть ще 50 чоловік, то ви зразу в прольоті. Тобто, якщо ви спочатку напишете, що я вже вирішив таку проблему, я зможу вирішити ще інші проблеми, якщо піду до вас на стажування, і вони такі, класно. Да? А потім вже ви описуєте, що, наприклад, такі проблеми існують, такі. Тобто це все структура, але не бійтесь змінювати структуру різних листів, не бійтесь змінювати структуру різних повідомлень і так далі. Тобто є офіційні листи, так, але для того, щоб отримати певні можливості для, власне, конкурентів, щоб конкурувати з іншими учасниками, то вам потрібно виділятись. І не бійтесь виділятись, не бійтесь робити те, що інші намагаються чим пропустити. Окей, далі це у вас має бути резюме. Якщо ви зараз тільки на першому курсі, у вас немає, що вам написати, то для вас це будуть, скажімо, такі або олімпіади, або допомагали, наприклад, не знаю, там навіть. Ну, загалом це, мабуть, така активна діяльність, яку ви проводили під час школи. Тобто у школі були головою самоврядування, або у класі завжди змогли проявити лідерські якості і організувати, скажімо, там, команду людей, або змогли комунікувати з кимось. І це буде вашим таким дуже гарним бонусом, оскільки ви зможете показати, власне, те, що є насправді. І якщо ви пишете від себе, якщо ви показуєте те, що ви дійсно такий класний, що ви дійсно вмієте те-те-те-те-те-те, але якщо ви навіть пишете, що в мене не було ніякого досвіду, але я дуже хочу отримати такий досвід, такий, і ви указуєте ще на те, що саме ви можете отримати, як ви це можете отримати. Тобто, що у вас є бажання рости, що у вас є бажання, власне, робити певну подію або певну роботу на тій енергії, якої немає в інших. От, то це буде дуже класно. Власне, для того, щоб написати гарний мотиваційний лист, потрібно, скажімо так, мені знадобилось близько півроку. Але є люди, які пишуть і за один день, є люди, які пишуть за тиждень, є люди, які пишуть за два тижні. Власне, я можу, ну, якби сказати на своєму досвіді те, що для вступу до університетів я протягом 6 місяців кожен тиждень писала по 2 мотиваційні листи у 2 різні дні. Це була середа та неділя. І у вівторок та в суботу я перевіряла всі листи, які в мене були, ну, накопичувались. Тобто деякі я викидувала, деякі я робила ремарки певні і залишала, власне, те, що в мене було. Тобто я думала, що це класно, це мені подобається. От. І потім в мене в кінці вийшло 3 мотиваційних листи. Тобто в мене їх була ціла куча. Я пам'ятаю, в мене навіть батьки були запитали, де ділася бумага. І це було, скажімо, я їм не сказала, тому що, ну, хто там на цю бумагу дивиться взагалі? Вона це не важливо. От. Але да, це було досить так, скажімо, дивно, тому що ви стратите досить багато часу, а в кінці отримуєте лише 3 листи. Але ці 3 листи, вони є, скажімо, дуже класними. От. І якщо ви акцентуєте увагу на вступ до інших університетів, то це мають бути 3 різні листи. Якщо, чим вони мають відрізнятися? Те, що є університети, які акцентують увагу на, власне, кандидатурі та, що подає заявку, тобто на учнів, які буде навчатися у їхньому університеті. Тобто ви маєте найкраще описати себе. І
це буде такий лист, скажімо, як ідеал, тобто ідеальний студент. Другий тип – це ідеальний університет. Тобто ви маєте зі свого боку описати університет ідеальним, тим, що він зможе перекрити всі ваші недоліки. Тобто все, що у вас, наприклад, не виходило до цього, або все, що ви не вміли, ви можете розпоказати в своєму листі, що за допомогою навички в університеті або за допомогою різних знань ви зможете закрити ось ці дірки. І ви станете класним. І ви станете класним, ви зможете допомогти університету показати те, що за допомогою вас сам університет зможе піднятися у навичках і в самому навчанні. І, власне, щодо того, де третій, скажімо, такий мотиваційний лист, третій тип, це показати, що, скажімо так, не їм і не вам. Тобто, якщо ви мене не візьмете, нічого страшного, я сам знайду чим займатись. І якщо ви покажете те, що навіть якщо вони вас не візьмуть, ви також будете чогось досягати у своєму житті, то це буде таким також, знаєте, як не прийшли б ви сьогодні на лекцію. Да? Ви б нічого не втратили. Але ті, хто прийшли, ті почують щось нове. Так? Але у тих будуть нові знання. Але щодо університетів, то університети обирають власне тих кандидатів, які будуть покращувати рівень їхніх знань. І тепер перейдемо до можливостей, куди бігти, що робити. І з самого початку, власне, зараз буде два ресурси. І я хочу, щоб ті, хто хоче знайти для себе взагалі якусь будь-яку можливість зараз за кордоном, перейшли за цим посиланням і просто подивились, як це виглядає. Там є скрін, як це виглядає. Можливо, зараз там просто не зовсім видно, але це той сайт міжнародних можливостей, де можна вибирати різні категорії, де можна вибирати повністю, чи ви школяр, чи ви студент, чи ви зараз навчаєтесь на магістратурі, будь-яку можливість, тобто чи волонтерство, можливо, ви хочете взагалі знайти роботу, і це також можна на цьому сайті. От, це просто якби для вас. Потім цю презентацію там буде у вас посилання на неї, і ви зможете її скачати, передивитись знову всі посилання. Тепер далі. Є ще інший сайт, але на цьому сайті вже можливості лише для таких творчих людей. Тобто найбільше там дуже багато можливостей, але вони для тих, хто займається мистецтвом, дизайном, різними публікаціями, тобто хто проявляє свої творчі здібності, а також ті, хто займається медіасферою. Тобто це фотографи, якщо ви робите відео, і це все якби сюди. Шукайте всі можливості на цьому сайті. Вони постійно обновлюються і можна знаходити будь-що. Тепер далі. Потрібно більше ресурсів. Два – це мало, так? Ви сюди ж прийшли не за двома ресурсами. Я вам зроблю такий бонус, то що сьогодні буде аж 63 ресурси. І ці ресурси – це будуть канали в Телеграмі, це будуть Фейсбук-сторінки, і це будуть, власне, сайти. Але через Телеграм-канали можна буде переходити на сайти. Тобто набагато зручніше буде підключити собі, зайти в Телеграм-канал і потім бачити всі нові оповіщення. Тому, власне, я вбрала це все в такому форматі. І перше, що ми будемо говорити, це міжнародні конкурси. Міжнародні конкурси, що для цього потрібно? Власне, якщо ви вступаєте на конкурс, на якому потрібно буде розробляти проєкт, то вам потрібно, знову ж, мотиваційний лист, потрібно написати про себе, чому ви класний кандидат, і потрібно показати, що у вас є ті навички для того, щоб піти на цей конкурс. Але якщо це конкурс різних наукових проєктів, то вам потрібно описати свій проєкт, потрібно зробити презентацію свого проєкту і потрібно, власне, показати, чому саме ваш проєкт
і чому саме ви маєте бути на цьому конкурсі. Наступне – це, власне, ці ресурси, на яких можна шукати різні конкурси. Це три ресурси, і це три телеграм-канали, на які ви зараз можете взяти і підписатись. Я зараз коротко розкажу про кожен з них. Перше – це ResiGuard. Це організація, гурт, за допомогою яка виставляє повністю, скажімо, в ній є, вони виставляють не тільки конкурси, вони виставляють взагалі різні івенти, але ці івенти є загалом міжнародними. Тобто досить рідко вони виставляють івенти, які проходять тільки в Україні. Тому підписуйтесь, власне, на цей канал, і там дуже багато всього контенту. Друге – це Best Kyiv. Ну, власне, це організація Best, яка у них є, ну, скажімо, не так багато різних конкурсів, але вони є, і вони постійно також оновлюють нові конкурси. Зараз навіть на КПІ, на території КПІ проходить ЄБЕК, конкурс від Best. І, власне, також вони іноді перепощують різні конкурси, і не тільки конкурси, а й стажування, і волонтерські програми від інших сайтів. Тому в них також можна це знаходити. І StatVidia – це взагалі, скажімо, такий глобальний ресурс. У них є сайт, можна, власне, шукати це все на сайті, але в телеграм-каналі це набагато зручніше. І ви просто читаєте, якби майже кожен день, навіть кожен день, по декілька нових можливостей, по декілька програм, і відразу є дедлайни, коли якби що заповнювати, куди що робити, і взагалі це, скажімо, це найбільш, мабуть, класний зараз ресурс, який я можу порекомендувати. От. Тепер далі. Міжнародні стажування. Тут вже буде трошки більше ресурсів, але я хочу зараз запитати у вас, чому саме зараз ви хочете піти на стажування? Хто хоче відповісти? Ну, от, чому ви прийшли сюди? Хто хоче після цієї лекції вже подавати заявку на стажування? Є такі? Немає? А, є, да? Так, скоро потрібно шукати роботу. Добре. Ще? Отримати навички на стажуванні. Ага, там. Більше можливостей. Добре. Окей. Тоді ось ресурси. Їх 4 штуки. Мабуть, остагалі, скажімо, це просто телеграм-канал, але ви можете перейти на Доу, подивитись там різні вакансії, подивитись стажування і, власне, все це, що ви зможете побачити на каналі, а навіть більше, ви знайдете у них на сайті. Але саме на цьому каналі вони запощують різні, скажімо, вакансії, але на ці вакансії є не тільки, скажімо, оплачування, але й в якості стажувань. Тому ви можете підписуватися і, власне, шукати стажування там. Наступне – це StudyQA. Тут, скажімо, тут вже набагато більше міжнародних саме можливостей, оскільки на цьому каналі вони виставляють від різних міжнародних компаній різні можливості для студентів. І не тільки для студентів, до речі. Тому для того, щоб отримати, скажімо, піти на стажування, вам потрібно буде, скажімо, написати резюме, і загалом написати різні мотиваційні листи. Але також не завжди. Іноді достатньо лише резюме і просто написати, якби, чому вам потрібно саме, чому ви хочете бути чому хочете отримати стажування саме в цій компанії. Тепер там є два ще ресурси на Фейсбуці. Це вільний форум. І вони, власне, я хочу так, ну, трошки занотувати, тому що це всі ресурси, вони є українськими. Це українські, це, скажімо, українці ведуть свої телеграм-канали, ведуть свої сторінки в Фейсбуці, і вони описують різні можливості, вибирають вже з різних ресурсів закордонних. Тому вам буде так, скажімо,
зрозуміло, тому що майже все пишеться українською і все описується, майже все має все переводиться, і там можна коментувати різні записи, можна, крім коментарів, отримати корисні поради і також спілкуватися з людьми, які вже вступили на певну програму, наприклад, або які вже пройшли стажування в певній компанії. Також наступне – це UA Grant. Власне, це гранти на навчання в основному, але там також є і різні стажування для студентів. Різні стажування за кордоном в основному, і найбільші найпоширеніші напрямки, власне, це буде Європа, а найбільше це Польща, Чехія, Болгарія, здається, Франція ще іноді буває. І також є, до речі, різні можливості у Великобританії, тому якщо вам це цікаво, це, власне, ці компанії, офіси, які знаходяться в цих країнах, то заходьте на цю сторінку. От. Так. Далі це міжнародне навчання. Що потрібно надсилати? Власне, це те, про що я вже говорила, тобто що я надсилала для вступу за кордон. І що ще вам для цього потрібно, щоб вступити за кордон? Це власне, той пакет документів, це результати з вашого рівня англійської або іншої мови, дивлячись, на яку програму ви вступаєте, і що саме ви будете, на якій мові будете навчатись. От, потім це потрібно копії документів не тільки паспорта і вашого свідоцтва, кого ще немає, потім різні, скажімо, ваші документи, які підтверджують ваші оцінки або ваші знання, різні курси, які ви проходили. Тобто, взагалі потребують, якщо виступаєте на перший курс, ваші оцінки за попередні 4 роки, іноді 3 роки. Тому не викидайте ваші атестати, якщо вони у вас ще є, і ви хочете ще повторно вступити або перевступити і так далі. Також потрібні рекомендації від викладачів. Це не обов'язково мають бути викладачі, це ще також можуть бути ваші, скажімо, ментори, наставники, різні педагоги, які вас викладали на певних курсах по спеціальності або не по спеціальності. І крім цього, ще потрібно зробити організаційний внесок. Що це значить? Якщо ви вступаєте на різні програми навчальні в топові університети, оскільки у них є досить великий потік вступників, то для того, щоб вони перевірили вашу кандидатуру, вам потрібно попередньо заплатити. Цей внесок організаційний, він може бути від $10 і до $70. Іноді навіть $100 може бути, дивлячись від самого університету. Так ви можете заплатити, і ви можете не вступити. Таке буває, і якби цьому не потрібно турбуватись. От тому, власне, є багато програм, за допомогою яких можна, які вам будуть оплачувати процес вступу. Це, власне, програми від Education USA, якщо ви чули. Думаю, що тут майже всі чули про ці програми. Власне, в них є Fulbright, яка повністю покриває стажування і навчання для студентів різних курсів. І є різні програми, які зможуть власне, допомогти вам з процесом вступу. Не тільки фінансово, а і допомагати вам, власне, на всіх етапах написання всіх документів. І, власне, ресурси для міжнародного навчання. Тут їх багато, я коротко розповім тільки про декілька з них. Це внизу знаходиться Opportunity for Yours UA, це телеграм-канал. І на ньому ви можете знаходити різні університети, які пропонують навчання на різних спеціальностях. Це не тільки інженерні спеціальності, це не тільки спеціальності в Європі,
Це можуть бути взагалі будь-які можливості і в Сполучених Штатах, і взагалі, якби, де ви хочете навчатися, що ви побачите, що вас зацікавить, беріть, вступайте. І навіть там проходять різні конкурси, гранти видаються для вступу на різні спеціальності без додаткових екзаменів, без додаткових організаційних внесків і так далі. От. Ще один із таких, скажімо, важливих Facebook-сторінок є YCGNGO. Це такий, скажімо, сторінка в Фейсбуці, де постійно оновлюються різні програми навчання, але вони в основному в тих університетах, які не є досить популярними. Тобто ви можете вступити на класну спеціалізацію, але не в престижному університеті. Тобто це те ж саме, що ви навчаєтесь в КПІ, да, але там ви отримаєте ще і декілька, дуже багато бонусів в якості підвищення вашого рівня англійської мови, підвищення ваших знань. І так само дуже багато, в основному там є саме STEM напрямку спеціальності. Ну, власне, всі інші посилання, це потім подивитись презентації, якщо ви ще їх не, собі не занотували. І, власне, користуйтесь, взагалі відкривайте собі світ навчання і welcome. Так, тепер далі. Волонтерство. Волонтерство, що потрібно надсилати для того, щоб стати волонтером. Власне, зараз я говорю про міжнародні важливості, тому для того, щоб бути волонтером в якійсь міжнародній організації, вам потрібно знову ж мотиваційний лист написати, чому саме ви, чому ви хочете, чому вам це потрібно. Також для того, щоб стати волонтером за кордоном на певному конкурсі або на певній події, або взагалі будь-який івент, то вам, крім цього, потрібно ще показати, що вас, наприклад, не відрахують з університету, якщо ви поїдете за кордон. Тобто що це значить? Що вам потрібно показати, що ви, наприклад, або гарно встигаєте з навчанням, що ви можете поїхати на місяць або на два, наприклад, поволонтерити в певну країну, або ж вам потрібно зробити, скажімо, такий ремарк того, що у вас було, і тобто сказати, що я можу поїхати поволонтерити, але ці знання мені тобто ви можете поволонтерити в певній школі або в тому ж в університеті, і потім приїхати назад в Україну і в себе, власне, застосувати ці знання. Тоді вже, якби, якщо ви пишете взагалі про волонтерство, або подаєтесь на волонтерські програми і описуєте те, що ви будете потім застосовувати ці знання, або будете потім щось організовувати, покажете, де саме ви можете це потім застосувати на практиці, тобто де ви потім в Україні зможете зробити подібну організацію, наприклад, або знайти подібну організацію і застосувати свій досвід, це буде вашим бонусом при тому, що вас візьмуть волонтерам на певний івент. От. І, власне, хто пропонує волонтерство? Тут дуже багато всього. Перше – це ISIC. Власне, там є не тільки волонтерство, там є і навчання, і міжнародні обміни, і взагалі купа-купа всього. Але якщо говорити про волонтерство, то гарні можливості для волонтерства, власне, там з'являються періодично. Тому, власне, це також така універсальна сторінка, оскільки дуже багато університетів, у нас навіть КПІ, на деяких факультетах, вони співпрацюють з програмою обмінів ISIC і також з допомогою навіть Erasmus+, і потім роблять обміни з різними університетами за кордоном. Також це різні Facebook-сторінки, це волонтерські організації, ви можете до них вступити, навіть просто вступити, подивитись на різні заявки для певних форумів, для певних конкурсів,
і бути частиною, скажімо так, щось масштабного за кордоном. До речі, щодо волонтерства, то зазвичай вам повністю оплачують переїзд в іншу країну і повернення назад. Також це повністю включене проживання, повністю включене харчування ваше. Тобто, скажімо, ви туди їдете тільки для себе. Тобто вам все оплачують, але отримуєте ви дуже багато профіту саме для себе. От. Міжнародні волонтерські табори, це там збоку. Вони, до речі, зараз відкрили набір на нові міжнародні волонтерські табори цього року влітку. І ви можете передивитися цей список. Там можна реєструватись, подивитись відгуки учасників, які вже їздили. Вони набирають, до речі, дуже багато студентів. І, мабуть, найбільшим критерієм їхнім буде це те, що чи вмієте ви взагалі, чи хочете ви бути волонтером в певному таборі, або чи можете ви знаходити спільну мову з дітьми. От, якщо ви пишете те, що ви це хочете, і те, що ви можете, там, до речі, дедлайн до 20 березня, чи щось таке, чи новий буде набір до 20 березня, я точно не пам'ятаю. От. Також це «Іскра», різні волонтерства, різні програми, і також рекомендую серед всіх інших. Але я вам, до речі, пропоную просто перейти на кожен із них, подивитися, що вам ближче, тобто які спеціальності, які спеціалізації, що саме, і слідкувати за тими ресурсами, які вам більше сподобаються. Наступне – це міжнародні публікації. Це була найменша частина людей, яка сьогодні сюди прийшла. Це ті люди, мабуть, які найбільше вже зробили до сьогоднішнього дня, тому що в них є вже свої проєкти, мабуть, є де показати, скажімо, те, що вони вміють, щоб це вцінувалось на міжнародному рівні. І тут є декілька ресурсів. Це 4 сайти, на яких приймаються різні наукові проєкти від студентів з усього світу. Вам потрібно для того, щоб опублікувати, просто зробити, скажімо, гарно оформити про вашу роботу, про те, чим ви займаєтесь, також вказати різні аспекти. Тобто, якщо ви вже описували свої роботи, то ви, мабуть, знаєте, це просто чим воно відрізняється і чому, який внесок в розвиток ви зробили у своїй роботі. От. І ці наукові ресурси, на них можна просто заходити і читати різні статті, різні винаходи школярів, навіть студентів, взагалі різні популярні винаходи, які є зараз в світі, і які роблять саме студенти свої наукові роботи і свої дипломні роботи, виставляються в основному на цих ресурсах. Так, далі. Ще більше можливостей. Ось вони. Це 4 ресурси, це 4 Facebook-сторінки, і тут немає чогось конкретного. Тобто на них немає, як було до цього, що це українські канали або це українські сторінки, на яких просто описуються міжнародні можливості. Це, не українські сторінки, і тут я точно не пам'ятаю, з яких, яка організація, якої країни, але просто тут описується взагалі куча всього, і майже кожен день нове. Тобто це взагалі, ви хочете подорожувати, беріть, шукайте собі, що ви хочете, і подавайтесь на різні програми. До речі, ось ці 4 ресурси – це те, що мені, скажімо так, найбільше допомогло в тому, в пошуку взагалі різних стажувань, різних можливостей. Чому? Тому що, наші ресурси, вони вже використовують, скажімо, більш знайдений контент, для того, навіть якщо робиться пошук в Гуглі, то вже то він виводить найпопулярніші списки і найпопулярніші сайти. А якщо гуглити іноземні сторінки,
які займаються різними програмами, то тут вже зовсім інша картинка, тому що майже кожна організація, вона є під організацією певної організації. І ця організація головна, вона займається, це, власне, не організація, яка займається повністю можливостями для студентів, це просто якийсь університет, який пропонує певні можливості, і потім вже від нього студенти знову зробили таку ініціативу і організувались тим, що вони дають різні можливості іншим студентам, шукають цим, займаються, повністю обновлюють контент. Можливості в Україні – це наступна така секція. Якщо ви ще до цього не волонтерили десь в Україні на різних івентах, в Києві проходять куча івентів, і якщо ви також ще… В кого з вас ще не було волонтерського досвіду? Є такі, да? Чудово. Тоді це насправді дуже класно, що ви зараз тут, тому що зараз буде декілька ресурсів і декілька організацій, в які ви можете вступити, і в яких ви можете спробувати власне, себе в якості волонтера. Це були ті організації, в яких була волонтером я. Тому я можу, власне, на своєму досвіді розказати, що і як в кожній з організацій. Тобто, власне, чому потрібно бути волонтером? Тому що, якщо ви хочете потім піти на різні можливості, то вам потрібно описувати, що у вас був волонтерський досвід. Це майже є такий must-have для всього. Власне, це, мабуть, найперше, що ви маєте зробити, тому це буде перше, це волонтерські можливості в Україні. І ось ці ресурси. Перше, це Iron Volunteers. Це організація, яка займається різними волонтерськими подіями, спортивними в основному. Це Race Nation, це забіги, які проходять по всій Україні. Це різні марафони в різних містах України. Також дуже багато різних, в основному це спортивних подій. І вони постійно собі якби набирають волонтерів, тому що дехто вже поволонтерив і потім вже, скажімо, виріс і вже цим не займається. Тому в них постійний такий набір, і я рекомендую піти до них і, власне, почати з цих марафонів. Якщо ви хочете чогось глобального, тобто, якщо ви хочете піти на концерт «Океан Ельзи» волонтером, або піти волонтером на якісь взагалі масові заходи, то це тут збоку, Suzy Volunteers, але там є обмеження, це 18 років. Тому, якщо ви хочете бути там волонтером, вам має бути 18 років. І для новачків, скажімо так, на великі глобальні концерти вони беруть тих, хто вже волонтерів в їх організації. Але періодично вони роблять певні івенти, на які вони набирають волонтерів без досвіду, і потім вже можуть ці нові волонтери подаватись на інші програми. Тому це також я рекомендую, і це також дуже класна можливість взагалі глобально побачити, що робиться за кулісами, що робиться взагалі в світі різних піар-можливостей. Також це Volunteer Ukraine. Там також дуже багато різних заходів, саме з різних концертів, різних івентів, різних лекцій, семінарів і в різних містах. Іноді вони можуть оплатити вам переїзд в інше місто, якщо, наприклад, це якась подія проходить в Харкові. Але взагалі ці волонтерські організації, вони не мають, скажімо так, обов'язково вам оплачувати переїзд в інші міста. Тому якщо ви, наприклад, будете волонтером Suzy Volunteers на концерті, який буде проходити в Полтаві, то добратись до Полтави вам потрібно буде самостійно, якщо ви подались на цю можливість. Якщо б ви не подавалися, можете дочекатись, поки буде набір в Києві. Це те, що ви хочете, тобто ви вже оцінюєте свої потреби. Також це Volunteer Country, це телеграм-канал, і
Там не тільки волонтерські можливості, там і також навчання, різні лекції, різні події і куча всього. Підписуйтесь, вони там взагалі кожен день постять все і читайте різні навіть посилання, різні історії успіху від людей, які вже волонтерили десь, які можуть щось розповісти. І це дуже-дуже класний канал. Тобто, так, волонтерський досвід можна там також отримати. Окей, далі. Стажування в Україні. І що потрібно для стажування в Україні? Тут насправді дуже набагато менше критеріїв. Якщо ви хочете отримати свій досвід роботи, досвід участі в різних подіях в Україні, то тут у вас вже відразу відпадає така штука, як мотиваційний лист і фінансові потреби. Власне, ну, мотиваційний лист іноді потрібно писати для участі в певних програмах, але він вже має бути трошки іншої структури. Тому що якщо будуть відбирати кандидатів з різних країн на міжнародних можливостях, то візьмуть, скажімо, того, кому не потрібно давати додаткові умови. А якщо ви всі вступають, якщо ви будете подаватись на українські можливості, то вам вже тут потрібно більше прописати, власне, чому я хочу і чому я просто. Ну, і писати саму програму. Тому стажування, і це KPI Work, і це навчання, викладання у різних закладах, і, ну, взагалі, купа всього знову ж таки. От. Наступне – це Opportunities for Ukrainians. Ну, я можу так трошки прокоментувати про цю сторінку, те, що раніше вони були ВКонтакті, і там було взагалі, ну, якби вони, мабуть, найпопулярнішими були сторінкою серед всіх інших можливостей для студентів, але потім вони якось так перестали взагалі публікувати щось, або я просто не встигла за ними якось перейти, або побачити, куди вони саме перейшли. От. І дуже довго шукала, власне, їх знову. Тобто, що вони будуть постити, що вони взагалі будуть пропонувати. І була, ну, буквально, скажімо, рік назад, знайшла знову там, скажімо, переривом з півроку, що вони мають сторінку в Фейсбуці, і взагалі куча всього, знову можна подаватися, і різні програми, і різне навчання в Україні, і за кордоном також. Конкурси в Україні. Ну, знаєте, на рахунок конкурсів, тут вже я не буду говорити про самі конкурси, ну, мені здавалося, що, мабуть, можливо, було б краще вказати там різні конкурси, тобто подавайтесь сюди, йдіть сюди, тут якби такі проекти. Але якщо у вас є проєкт, ви знайдете, де його показати. Ну, тобто, якщо ви хочете десь взяти участь, то якби ви знайдете, де взяти участь. От, і різні конкурси в Україні, про них, можливо, мало просто чують, але вони все одно набирають потрібну кількість людей. І зараз найпопулярнішими, мабуть, конкурсами це є такі стартап-івенти. Тобто ви представляєте свої стартапи, ви конкуруєте між собою, отримуєте інвестиції, йдете в інші країни, розвиваєте свої проекти, повертаєтесь назад, знову все класно. Да? Але знову ж таки цих піч таких площадок, їх зараз дуже багато різних ініціатив, які займаються розробкою, допомогою студентам у їх проєктах. У нас на КПІ це Сікорський челендж проходить. В них є також стартап-ініціатива, яка стартап-інкубатор. От є, ну, зараз далі, давайте бачимо, ЄП. Це організація, яка займається також підтримкою різних студентських ініціатив, різних проєктів. Вони, до речі, пропонують, ну, багато різних пітчингів для студентів і для проєкту. Тобто потім взагалі у вас буде такий шикарний, повністю розписаний, повністю, скажімо, такий спрямований до цілі проєкт. От, є така сторінка, як Career Hub.
Це конкурси для різних, скажімо, різної спрямованості, але на цій сторінці ви можете знайти конкурси від різних компаній. Тобто, якщо компанія проводить якийсь конкурс для, на певну тематику, от, і ви можете подаватись на ці конкурси, також призами іноді можуть бути це і стажування в цих компаніях, можуть бути і різні подарунки і так далі. От. Також це ще одна сторінка. Власне, про цю сторінку я от узнала буквально місяць назад. І там також дуже багато конкурсів, але окрім конкурсів ще є різні і навчальні програми. Тобто, знову, я не можу сказати повністю окремої сторінки, на якій публікуються лише конкурси. Тобто ви можете зайти на одну, але потім якось періодично може бути якась нова крута можливість. Тобто адмін буде вважати, що це дуже класно, і буде дуже класно, якщо про це будуть знати читачі певного каналу, і він буде це публікувати. Тому що реально є класні ініціативи, і щоб на них подаватись, супер взагалі буде все. От. А я хочу зараз ще запитати, хто вже знайшов собі що-небудь, куди вони хочуть подаватись на якусь програму або щось цікаве на сторінках? Є такі? Да, є. О, класно. Окей, далі. А ви всі інші шукаєте ще поки. Було багато сторінок, тому далі це івенти в Україні. Знову, що ж потрібно насилати на різні події, які проходять в Україні? Це, власне, дивлячись, ким саме ви хочете бути на цих подіях. Якщо ви хочете просто прийти, подивитися і подивитись список, що взагалі проходить в Києві, що проходить в різних містах України, то у вас буде, далі ось тут буде декілька ресурсів, де ви можете просто побачити афішу, скажімо, що буде сьогодні, завтра, післязавтра, взагалі куча всього знову ж таки. І, мабуть, найтаким правильним, скажімо, правильною порадою буде те, що якщо ви хочете знайти собі чим зайнятися завтра або сьогодні, просто заходьте в Facebook, дивіться івенти, події, які будуть проходити сьогодні і завтра, і шукайте, що вам подобається. От. І це, мабуть, такий найлайт-варіант, тобто, що можна зробити. Але на цих ресурсах, знову ж, постять і різні події, які немає в Фейсбуці, які проходять просто від різних ініціатив. І це також різні студентські просто ініціативи, що вони хочуть провести, і різні освітні можливості від різних компаній у різних напрямках. От. Афіша Києва – це просто афіша того, що буде на тижні, що буде сьогодні, і, скажімо так, от, івент-блок, івентін-блок – це також багато різних подій. Події можуть бути зовсім різні, тобто від різних фестивалів музикальних і до освітніх можливостей щодо, знову ж таки, стажувань за кордоном і так далі. Також UniHub – це телеграм-канал, в якому описується, лайт-події знову для студентів, тобто різні лекції, різні семінари. І якщо вам подобається певна тематика, ви можете, власне, підписуватися, реєструватися на певні події. І StudyDive – це тут останнє з посилань. Тут, мабуть, найбільше просто можливостей різних для взагалі студентів, тому що вони постять більше IT-напрямку можливості, різні семінари, знову конкурси і так далі. От. Можливості для дівчат.
Майже половина всіх дівчат прийшли, я бачу, тому і багато хто хотів почути саме можливості для дівчат. Навіть хлопці були, які хотіли почути можливості для дівчат, це дуже цікаво. Тому ось так от. Це різні можливості для дівчат в Україні. Я зараз вам коротко розкажу про кожну з них. Чому, власне, ну, хлопці, якщо у вас є сестри, або якщо у вас є взагалі мами, які хочуть розвиватися в різних напрямках, то ви їм кажіть, підписуйтесь на цю сторінку, ідіть на івенти і ставайте класними кодерами. От. І не тільки. Перша ініціатива – це сторінка в Фейсбуці Inspiring Women UA. Це, скажімо, такі лекції від надихаючих жінок і взагалі різні зустрічі із жінками, з топовими жінками, різні конкурси, на які дівчата можуть подаватися і в нагороди отримувати менторство від різних жінок. Також це просто ну, дуже велика кількість різних статтів, які можуть спрямовані саме на те, щоб надихати жінок рухатись далі, не зупинятися, і особливо в технічних напрямках. Далі це дівчата STEM. Це ініціатива, з допомогою якої, власне, я сама зараз є таким амбасадором дівчата STEM. Чому? Тому що був проходив конкурс, і в мене є ментор від цієї організації. До речі, ну, власне, за допомогою цього я спочатку хотіла провести лекцію окремо для можливостей тільки для дівчат, щоб розповісти, як це класно, як взагалі можна розвиватися в тому, в чому ви хочете, от, і не зупинятися, де шукати на це сили, хто вам для цього потрібен. І на цьому ресурсі можна як школярами, тобто дівчата STEM – це організація, яка може вам надати можливості починати різних конкурсах, різні лекції, різні зустрічі, починаючи від 14 або 13 років, і до 23 проводять конкурси, а навіть і більше. Тобто, якщо ви хочете просто відвідати деякі івенти, то ви можете приходити, реєструватися і самі івенти, вони проходять дуже класно, це такі надихаючі взагалі зустрічі на різні тематики. А далі це організація VTM Київ. Це різні це більш, скажімо, IT-спрямованості, різні заходи для дівчат в Києві. Це різні зустрічі на тему таких, ну, скажімо, на тематики data science, machine learning, ну, взагалі різні IT-напрямки, інженерні зустрічі. І якщо жінки хочуть, скажімо, на них запрошуються не тільки жінки, але взагалі в основному саме спікерами на цих зустрічах є саме жінки, дівчата і, власне, але хлопцям ніхто не забороняє. От. Далі ICANN.org.ua. Програма, за допомогою якої можна, знову ж таки, подаватися, отримувати собі менторів. І цим ментором може бути не тільки дівчина, а й якийсь успішний, просто успішна людина певній компанії. І якщо ви хочете просто розвиватися, не знаєте, що робити далі, то ви можете подаватися, і в них, здається, проходить майже кожен місяць там нова зустріч з новими представниками, з новим набором дівчат. От, це, далі це Women Who Code. І ця організація насправді робить дуже-дуже багато різних івентів. І якщо ви хочете отримати для себе, скажімо такі, не просто заряд мотивації, не, а просто зробити, не знаю, провести неймовірно певні там 3 години на якійсь лекції, то заходьте до них, дивіться їх дайджести. У них дуже швидко заповнюються реєстрації на різні події, тому що ну, кількість учасників обмежена, але час реєстрації, він також, ну, скажімо, не дуже
великі, тому що вони роблять події майже кожні два тижні, або навіть ще й швидше. Це різні тематики, типу зустрічі на тему нетворкінгів, зустрічі на тему різних проєктних проєктного менеджменту, дата сайенсу, кіберсекюріті і кібербезпеки, окей. І взагалі, ну так, дуже-дуже багато різні напрямки, в них є спеціалісти, дівчата в кожному з напрямків, і вони потім допомагають вам навіть проходити стажування і вступати туди, куди ви будете потім працювати за цим напрямком. Також це Create Women Space. Це, скажімо, такий простір для жінок, де вони можуть надихатись, де вони можуть створювати свої ідеї, відтворювати те, що вони хочуть, тому що організатори, вони намагаються надати як можна більше можливостей для жінок, щоб вони робили свої проєкти, представляли їх взагалі, ну, тобто, щоб вам надати ресурси для того, щоб ви змогли показати, що ви класні, що ви можете це. От. Це такі ресурси в Україні, і я впевнена, що їх є більше, але це, власне, ті, про які знаю я. От. І далі – це міжнародні можливості для дівчат, і тут набагато більше всього. Чому? Тому що є багато різних програм, за допомогою яких, які надають підтримку дівчатам при вступі на різні STEM спеціальності. Тобто це є, якщо зараз подивитись, то перші два сайти – це ті організації, які надають підтримку дівчатам при вступі на магістратуру, здається, навіть не тільки магістратуру, є бакалаврат, на STEM спеціальності. Є інші, власне, я точно зараз якби про кожну нам не скажу, але в основному тут всі надають просто підтримку дівчатам, власне, всі міжнародні організації, які зможуть, ну, тобто, зараз. Якщо ви зайдете на їх сторінки, то вони дають окремо гранти для дівчат. Для того, щоб вступити на ці гранти, вам потрібно надати мотиваційні листи. А також, якщо у вас є певні проєкти, то вам потрібно отримати, скажімо, такий фінансову підтримку для реалізації вашого проєкту, то ви можете написати в певні з цих організацій, і в них є такий, скажімо, фінансовий фонд для того, для підтримки ваших особистих проєктів, для того, щоб показати, що, знову ж таки, дівчата можуть створювати, вони, тобто, що немає різних перепон для цього, немає гендерної нерівності і так далі. Тобто, ну, якось так. От. І просто вам, якби, ну, всім дівчатам пропоную перейти на ці посилання і подивитися, що взагалі ви можете отримати, тому що різні магістерські програми після КПІ, до речі, можна навіть вступати за допомогою цих організацій, і ці програми, вони є дуже-дуже класними. От. І такий, скажімо, лайфхак, тему, як зробити резюме. Тобто, якщо ви хочете подаватись, напевно, програму і дедлайн вже завтра, то а у вас ще немає резюме. От. Це такі чотири ресурси. Скажімо, це найперший ресурс. Ну, багато просто хто пише вручну, тому ви можете використовувати ці ресурси і просто заповнюючи деякі поля, типу, де ви навчалися, що ви робили, вони вам створюють гарний дизайн, це все виглядає презентабельно, і ви просто через буквально 5 хвилин отримуєте вже такий список резюме і можете відправляти своє резюме вже в якусь компанію, навіть на працевлаштування. От. І зараз подивлюсь, скільки там. Так, у нас ще 15 хвилин. І це презентація. Ви можете сканувати QR-код або записати
посилання. Це посилання на папку на Google диску, і там, якби, ви можете це все побачити. Там повністю лежить ця вся презентація. І тепер далі це вже там кінець лекції і запитання. Запитання можуть бути по будь-якій, власне, по всьому, що я запитувала. Запитання будь-якого напрямку, тобто ви можете запитувати особисто мене там про мій досвід, можете особисто про, власне, що ви думаєте. Так. Чому я не поїхала навчатися до США? Це найпоширеніше питання серед всіх, які мені задають. Ну, власне, я можу сказати так. Я просто не впевнена в тому, чим я хочу займатися.